Пікетуватимуть, доки їх не почують. Гірники шахти «Надія» та їхні сім'ї влаштували протест під стінами Львівської облдержадміністрації. Поки щонайменше 12 колег досі протестують під землею. Не припинять акції доти, доки їм не виплатять зарплатний борг у понад 50 мільйонів гривень. Шість днів шахтарі пікетували під землею. Два дні їхні родичі перекривали трасу Львів-Раваруська, а потім протест перетворився в акцію під стінами облдержадміністрації. Гірники шахти «Надія» через зарплатні борги пікетують вже не вперше. Ми б сюди не приїхали і не створювали такий дискомфорт, якби нам все заплатили. Ми ж не хочемо комусь мішати працювати, чи комусь туди, щоб люди доходили, займалися своїми ділами. Ми теж вдома діти, своєї роботи вистачає. А я тут мушу, бо я хочу добути свого. Я не хочу чужого, хочу своє. Все, мені треба лишнього. То, що мені винна держава, хоча ми є державне підприємство, віддайте, будь ласка, мені моє. З березня цього року гірники не отримують заробітні плати. Їм виплатили лише 30% за перший місяць весни та ще менше за липень. Сім'ї виживають за скромні зарплати дружин і намагаються достукатися до уряду та профільних міністерств. Ні обласна адміністрація, ні обласна рада не уповноважена і не виділяє кошти на погашення вашої заборгованості. Прем'єр-міністр таки зобов'язав профільні міністерства взяти відповідальність за невиплату боргу, проте шахта має власника. Він і повинен вирішити фінансові проблеми підприємства. Це фактично не державне підприємство. Дійсно, держава на сьогоднішній день не має інструментів прямої дотації коштів на це підприємство, тому даю доручення і просто ставлю вимогу протягом найближчого часу. Люди не виходять, не піднімаються з шахти, їхні колеги перекривають дорогу. Це питання уряд чує, знає, розуміє. Днями підприємство перерахувало на рахунки гірників понад 5 мільйонів гривень. Але це мізерна частка від загальної суми боргу. Тому шахтарі готові пікетувати доти, доки з ними не розрахуються в повному обсязі. Олена Кордоба, Час новин, 5 канал, Львів.